Майже 50% шкіл Тернопільщини готові до очного навчання. Рятувальники перевіряють укриття в навчальних закладах. Вчитель з Почапинської школи, якого відсторонили від роботи через відмову щепитися проти ковіду, подав апеляцію, що вирішив суд. 12-річний переселенець з Бердянська Денис Гуренко готує та продає лимонад. Зібрані гроші хлопець планує віддати на потреби Збройних сил України. Рятувальники перевіряють укриття у навчальних закладах Тернополя. Це протирадіаційне укриття в одній зі спеціалізованих шкіл міста. Воно розраховане на 200 людей. Тут є інтернет, туалет і крісла. Ще планують облаштувати пост медичної сестри і принести воду. А це вентиляційна кімната. Вентиляція обслуговувалася, коли останній раз, який період? Вентиляція обслуговувалася прошлого року. Оскільки вже пройшов рік часу після останнього обслуговування вентиляції, вам необхідно зробити повторну перевірку вентиляції. Окрім цього, у школі переобладнали в укриття підвал. Там вирівняли підлогу і роблять додатковий вихід. Доволі глибоко вкопалися і треба такі гвинтові сходи для того, щоб запасний вихід з цього укриття так як найпростішого. Хотів би ще сказати, що передбачили накриття якесь над цим виходом, щоб зимовий осінній період він був захищений. Руслана Петрокушин каже, загалом у школі два протирадіаційні укриття і декілька найпростіших. Всього вони зможуть вмістити до 600 осіб. Перевірки рятувальники проводять приблизно 3 тижні. Розповіли, на що звертають увагу у першу чергу. Це виходи з приміщення. Повинно бути як мінімум 2 виходи з приміщення. Також в даних приміщеннях має влаштовуватися система вентиляції. З основних таких питань є питання влаштування санітарних вузлів. Санітарні вузли повинні влаштовуватися, якщо приміщення розраховане більше як на 20 осіб. Загалом на Тернопільщині є 1388 закладів освіти, з них 45,5% облаштували укриття і готові до офлайн-навчання, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Майже 80% закладів освіти – це найпростіші укриття або укриття подвійного призначення. Що стосується форми навчання, про яку ми неодноразово говорили і обговорюємо, хочу зазначити, що все буде залежати від безпекової ситуації, яка буде на території Тернопільської області в першу чергу. Разом з тим, ми неодноразово наголошували, що батьки можуть обирати форму навчання, яка ближче для них. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У медичному університеті готуються до очного навчання. Проректор Аркадій Шульгай каже, укриття готують в усіх корпусах, а також і в гуртожитках. Розповідає, навчальний рік планують розпочати з 15 серпня. Університет готується до початку нового 2022-2023 навчального року за очною аудиторною формою навчання. У нас в університеті активно працює комісія з підготовки закладу вищої освіти до нового навчального року. Зараз закінчується підготовка приміщень цивільного захисту в університеті в кожному навчальному корпусі. Плануємо провести на деяких кафедрах заняття у 2 зміни протягом 1 дня. Також будемо залучати до освітнього процесу і суботи. Це протирадіаційне укриття. Таких у медичному університеті 3, каже проректор Олег Слабий. За його словами, в одному сховищі може перебувати 400 людей. Також, як укриття, навчальний заклад використовуватиме підвали. Знаходиться в протирадіаційному укритті, яке сертифіковане, яке має свій державний номер. Університет має таких 3 укриття. В центральному корпусі, в морфологічному корпусі і в корпусі на театральній площі на Словацькій. Фахівець з цивільного захисту Юрій Сокотов показує укриття в педагогічному університеті. Каже, в одній з кімнат можна проводити заняття. Наші спеціалісти закінчили роботу над перевіркою і запуском в роботу примусовою притоково-одяжної вентиляції. Вона працює зараз на даний час, тобто вона знає функція – це подача свіжого повітря примусово в приміщення протирадіаційного укриття. Тобто вона працює, це досить великий плюс для нашого цього укриття. Цей навчальні протигази, які використовуються під час навчального процесу. В мирний час тут це є кабінет для того, щоб діти, студенти наші навчалися безпеки життєдіяльності.
Навчальний рік у педагогічному університеті планують розпочати 23 серпня, каже виконувач обов'язків ректора Григорій Терещук. За його словами, за сприятливої ситуації навчання буде очним. Ми орієнтуємось на очне. В нас готуються зараз сховища різного типу. В даний момент ми можемо помістити в наших сховищах 78% студентів стаціонару. Це десь біля 3,5 тисяч. Але зараз є в нас 7 укриттів різного типу. Готуємо ще 2. Якщо буде підготовлено, ми сподіваємось, ще тих 2, то ми зможемо в одну зміну всіх сховати в укриття. У технічному університеті навчальний рік розпочинатимуть з вересня, каже виконувач обов'язків проректора Василь Фелима. За його словами, діятиме змішана форма навчання. Медичний пост на випадок нещасних всяких випадків, в якому відповідно є місце для лікаря, є кушетка для хворого, є відповідно перев'язочні матеріали, є відповідно медикаменти. Василь Фелима додає, сховища готують також і в гуртожитках університету. Перебувати в укриттях можуть не лише студенти та працівники вишу, а й перехожі. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Віталій Ковальчук викладає історію у Почапинській загальноосвітній школі. Розповідає, у листопаді минулого року його відсторонили від роботи через відмову щепитися від ковіду. Каже, після цього почав судитися зі школою. В Тернопільському міськрайонному суді розглядалося моє клопотання щодо відсторонення, незаконності відсторонення мене від роботи. І, відповідно, це рішення було не на мою користь, і я вирішив подати апеляцію в Тернопільський апеляційний суд. В апеляції, відповідно, я оскаржував рішення суду першої інстанції щодо незаконності відсторонення. І, відповідно, просив суд другої інстанції, щоб мене поновили на роботі і, відповідно, виплатили заробітну плату за весь проміжок часу вимушеного поголу. Біля 4 місяців це відбувалося, фактично, я був позбавлений права на працю. За цей проміжок часу я втратив приблизно 57 тисяч гривень. Сьогодні Тернопільський апеляційний суд під головуванням судді Олександра Міщія розглянув клопотання Віталія Ковальчука. На засіданні були присутні його адвокат Ростислав Кравець, директорка школи Ганна Щепна та представниця відділу освіти Оксана Алєксєєва. Галина Щепна процитувала накази Міністерства охорони здоров'я, на підставі яких Віталія Ковальчука відсторонили від роботи. З метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19 саме керівникам підприємств, установ і організацій необхідно було забезпечити відсторонення від роботи працівників, обов'язковість профілактичних щеплень проти COVID-19, яких визначено переліком та які відмовляються або ухиляються від проведення таких обов'язкових профілактичних щеплень шляхом видання наказу, що я як керівник закладу і зробила. Вказані вищі нормативно-правові акти не були скасовані, отже роботодавці зобов'язані були їх виконати. Галина Щепна просила суд відмовити у задоволенні клопотання Віталія Ковальчука. Її підтримала Оксана Алєксєєва. Адвокат Віталія Ковальчука Ростислав Кравець каже, його підзахисно відсторонили від роботи незаконно. Матеріали справи відсутні. По-перше, підстави, які зафіксовані ухилення від вакцинації, повинні бути складені актом. В разі, якщо особа ухиляється від вакцинації, знову ж таки складається лікарем, в присутності двох свідків. Такого документу матеріалу справи також немає. Тобто є така ще один закон про епідеміологічне благополуччя населення, стаття 7, де передбачено, що такі відсторонення можливо виключно за поданням головного санітарного лікаря. Такого подання матеріалу справи немає. З 1 березня Віталія Ковальчука поновили на роботі. Це зробили тому, що вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я про призупинення дії попереднього документа, яким роботодавців зобов'язували відсторонювати від роботи невакцинованих людей, розповідає Віталій Ковальчук. Я зараз відновлений на роботі до закінчення воєнного стану. Після закінчення воєнного стану право роботодавця знову ж таки буде в тому полягати, що мене можуть відсторонити від роботи. Апеляційний суд клопотання Віталія Ковальчука не задовольнив. Чоловік каже, звертатиметься до касаційного суду.
За словами адвоката Ростислава Кравця, загалом його адвокатське бюро розглянуло 120 справ про відсторонення від роботи людей, які відмовилися щепитися від ковіду. 70 з них адвокати змогли виграти і людей поновили на роботі. Інші справи ще розглядають, каже адвокат. Скільки позовів щодо відсторонення від роботи через відсутність вакцинації розглянули суди Тернопільщини, невідомо. Любов Гадомська, Андрій Рабада, новини на Суспільному, Тернопіль. 12-річний Денис Гуренко з Бердянська у Тернополі. Хлопець збирає гроші для Збройних сил України. У цьому йому допомагає дідусь. Разом вони складають стіл, на якому Денис готуватиме лимонад, після чого напій продаватиме. Спочатку нам потрібен лимон. Відрізаємо і беремо дольку. Вложимо в стаканчик. Потім беремо м'яти. Десь 5 листочків. До напою хлопець додає також ложку цукру та заливає все газованою водою. На цьому місці Денис продає другий день поспіль. Вчора хлопець за 2 години зібрав 500 гривень. Сьогодні планує подвоїти суму. Я раніше у нас в Бердянську це робив. Я теж заробляв гроші, але не такі великі, як тут. Тут люди просто приходять, дають 100 гривень, забирають один стаканчик. Це для мене дуже багато. Денис приїхав до Тернополя з мамою, бабусею та дідусем. Батько хлопця залишився у Бердянську. Дідусь Дениса Василь Ваврик каже, підтримує ініціативу внука. Ми дуже позитивно відреагували на цю ідею. Нехай дитина займається, якщо тим більше, якщо в нього є для цього інтерес. А так я на машині підвіз його, поміг добратися і все. Далі все робота його. Люди, покупайте смачний лимонад. Свіжий, холодний. Якраз для підтримки ЗСУ. Один із тих, хто купив лимонад, Олексій Філюк. Чоловік каже, не зміг пройти повз. Добре, беріть, який на вас дивиться. Все, дякую. Не треба. Добре. Всі ініціативи, які пов'язані з підтримкою Збройних сил України, це є наша спільна перемога. І в даний момент, коли цей хлопчик із Бердянська тут у нас в Тернополі старається чимось підтримати ЗСУ, це респект, повага. Про місце продажу домовився дядько Дениса. Стіл хлопець позичив, а переносний холодильник він мав. Денис каже, для ініціативи купив лише деякі продукти. Таким чином хлопець не лише збирає гроші для військових, але й виконує завдання з року фінансової грамотності. Це допоможе мені самостійно заробляти гроші, якщо в майбутньому в мене буде якась проблема і в мене не буде грошей, то ось заробіток. Урок фінансової грамотності проводила для хлопця співорганізаторка ініціативи для переселенців «Безпечний простір» Ірина Паламарчук. За її словами, таке ж завдання роздали ще 8 дітям. Кожен з них отримав по 50 гривень у конвертику, і ми гарненько підписалися, що ми їх отримали. А у них є тиждень часу для того, щоб 50 гривень перетворити в 100 або в 150, або навіть більше. Фінансова грамотність – це один із напрямків діяльності безпечного простору, який безкоштовно для переселенців проводить одна з тернопільських IT-академій. Також для них організовують уроки малювання, ментальної арифметики, програмування та англійської мови, розповіла Ірина Паламарчук. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. У Тернополі запрацювали поліцейські велосипедні патрулі. Вони чергуватимуть у парках міста. Там стежитимуть за громадським порядком, розповів начальник відділу превенції Тернопільського районного управління поліції Сергій Вишовський. Люди все ж таки в вихідні дні відпочивають в парках міста Тернополя. У зв'язку з цим нами було створено 3 велопатрулі. Дані патрулі будуть патрулювати виключно в паркових зонах, а саме парк Національного відродження, парк Топільче і парк Шевченка з заїздом на дальній пляж. Щодня на велопатрулювання заступатимуть 6 поліцейських. Це 3 екіпажі, в кожному з яких буде 2 патрульних. Вони пройшли відбір. Один з тих, хто відсьогодні стежитиме за громадським порядком на велосипеді – дільничний офіцер поліції Роман Йопа. Завдання велопатруля насамперед – профілактичні бесіди з громадянами, виявлення та документування адмінправопорушень, перевірка документів підозрілих осіб. Патрулюватимуть поліцейські з 12 до 20 години, а вночі на службу заступатимуть піші наряди, каже начальник відділу превенції Тернопільського районного управління поліції Сергій Вишовський. Велосипеди для патруля закупили за гроші з бюджету Тернопільської громади, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. Яка це сума, не повідомляють. Очі підношу до неба, звідки надія прийде.
поміч від Бога, бо він для нас є милосердний Бог. Це табір «Веселі канікули з Богом» у селі Білостірка. Тут зібралося 40 дітей з Великогаївської громади, каже аніматорка Галина. Вона проводить для дітей активні ігри. Дівчата і хлопці грають спортивні ігри, танцюють у розважальній формі, дізнаються біблійні історії, розповідає аніматор Андрій Гетьман. На даний момент у нас тематика про пастуха Давида. Тематика доволі дуже цікава, дітям навіть цікаво. Також ми показували приклад стосовно того, як гріх впливає на людину і як Ісус допомагає, можна сказати, позбутися цього гріха. Ігри в нас зовсім різні. Також, як може бути про гра про Голіафа, ми брали літачки і кидали в Голіафа, і тим самим набирали очки. Кожна команда набирала певну кількість очок. До табору долучилися діти віком до 16 років. Вони займаються у різних вікових групах. Діти приїжджають з різних сел. Тут є 8 чи 7 сел. І тут кожна дитина може з іншою познайомитися і на подалі знати одне одного. У нас багато конкурсів було. Ми граємо різні ігри по командах, всі разом. Аніматорка Тетяна Дерев'яна займається з наймолодшими дітьми. Жінка організовує для них розважальну програму. Я займаюся з дітками, такими маленькими, які прийшли своїми разом з братчиками, старшими, сестричками, чи хтось прийшов з мамою, щоб їм теж було цікаво в нашому таборі «Канікули з Богом». І ми також різні пісеньки духовні, вивчаємо пісеньки з рухами, робимо аплікації різні з дітками кожного дня по темі, відповідно до теми наших веселих «Канікул з Богом». І, звичайно, рухливі ігри, тому що тих діток так само треба чимось зацікавити, вони маленькі і теж потребують уваги. Табір триває протягом 3 днів, каже священик Української греко-католицької церкви Андрій Чернецький. За його словами, кожен день розпочинається з молитви. Ми кожного дня розпочинаємо наші веселі канікули справді з Богом, бо розпочинаємо їх із святої літургії в нашому храмі зранку 9:30, на якій молимося за всіх, звичайно, учасників цього табору, але особливіший спосіб молимося за наших військових, які дали нам можливість тут провести цей табір без шуму пострілів, ракет. Отець Андрій Чернецький розповідає, табір «Веселі канікули з Богом» на Тернопільщині проводять 12 років поспіль. Людмила Путькалець, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопільщина. Оперативний автомобіль передали рятувальникам області представники громадської організації «Ротарі клуб Тернопіль». Машину використовуватимуть піротехніки, розповідає заступник начальника реагування на надзвичайні ситуації Олександр Дворецький. Даний автомобіль буде використовуватись за призначенням нашими піротехніками, як і в межах області, так і за її межами по всій території України, з метою доставки особового складу до місця виконання завдань за призначенням щодо розмінування території нашої держави. Губернатор міжнародного ротарі-клубу в Україні Віталій Лисько каже, автомобіль має потужний двигун і підвищену прохідність. Ним можна їздити по заболоченій місцевості та пісках. Ротарі-клуб Тернопіль працює вже більше 25 років. Тернополі. І, звичайно, зараз найбільш такий час, що вони опікуються військовими і ДСНС. Звернулися до керівництва ДСНС в Тернополі і отримали заявку, що потрібен транспорт, який обладнаний спеціально для того, щоб перевозити людей, які займаються розмінуванням з Тернополя в гарячі точки в Київ і назад. Тому ми таку машину підібрали і сьогодні ця машина приїхала в Тернопіль.